Ну, перш за все, цю проблему варто розділяти на дві частини. Перша частина – це є та гібридна війна, яку проводить Московія в своїх інтересах, використовуючи маріонеткового диктатора Лукашенка. І друга частина – це є проблема з потенційними нелегальними мігрантами, які можуть посунути в Україну. Хоча це не тільки ця проблема стосується теперішньої ситуації в Білорусі, але й взагалі. Ситуація з нелегальною міграцією для України, вона є надзвичайно критичною і небезпечною в майбутньому. Ну, волохата рука Кремля, вона видна абсолютно очевидно. Кремль це може використовувати для того, щоб сісти за стіл перемовин з західними країнами і вициганити необхідні для нього позитиви. Наприклад, ситуацію щодо Північного потоку-2, його запуску і торгівлі з Європою. Можливо, це буде стосуватися питання України і визнання ДНР, ЛНР на загальноофіційному рівні. Очевидно, що Путін буде вимагати не чіпати тему Криму. Ну і, звісно, що очевидно йтиметься про зменшення санкцій або взагалі ліквідацію санкцій по відношенню до Московії і окремих її представників. Ну а що ж Європа? Ми бачимо, що тут так само немає єдності. З однієї сторони, ми спостерігаємо за тим, як Польща і Литва фактично зайняли позицію протистояти Московії. І вони це роблять досить ефективно. А з іншої сторони, ми маємо Німеччину, яка протягом останніх місяців просто рясніє антиукраїнськими заявами. І остання заява німецьких соціал-демократів про те, що тих мігрантів потрібно пускати в Україну, вона просто не влазить ні в які абсолютно рамки. Ну, але очевидно, що німці вже давненько грають в одну гру разом з Кремлем. До речі, це є дуже серйозним сигналом для України, яка повинна вимагати зміни нормандського формату, ліквідації Мінську, і там мусять бути Сполучені Штати Америки і Велика Британія як основні наші союзники в боротьбі з Московією, але не Німеччина і Франція на передових ролях. Тим більше, ще раз хочу підтвердити, що Німеччина зараз просто підігрує Московії. Німеччина говорить, що потрібно домовлятися. Німеччина фактично підтверджує ту тезу, яку протягує Кремль щодо примушування до миру, так званого примушування до миру, яку веде Московія. Щодо української влади, ну, перше, ми повинні чітко розуміти, що та політика, яка сьогодні ведеться, це є непрофесійна політика Зеленського і його оточення. Вони намагаються щось зробити, але окрім заяв, абсолютно нічого путнього ми зараз не бачимо. В першу чергу потрібно для себе усвідомити, що це є потенційна загроза для України. І ось в середу, коли відбувалося засідання Ради національної безпеки і оборони, тобто вчора, я, наприклад, очікував, ну, якщо не весь час, то більшу частину часу потрібно було присвятити оцій проблематиці. Звісно, що ми маємо проблеми із коронавірусом, ми маємо проблеми в енергетичній сфері серйозні, але це також є проблема, тому що ця проблема загрожує національній безпеці України. І зрозуміло, що стратегічно на засіданні Ради національної безпеки і оборони потрібно було проговорювати геополітичну позицію України і формування так званої Балто-Чорноморської осі, яка для України може бути в майбутньому просто рятівною соломинкою, тому що ми втрачаємо абсолютно всі позиції в Європі. І те, що, власне, мало би розширюватися перемовини в так званому Люблінському трикутнику Україна, Литва, Польща, це є абсолютно очевидно. Ну, далі, це укріплення українського кордону. Я нагадаю, що українсько-білоруський кордон поза тисячу кілометрів має. Тобто його укріпити, бодай би так, як зараз його укріпили поляки і литовці, ну, для того потрібні і ресурси, і для того потрібна політична воля, для того потрібні можливості. От ми подарували Литві, нашому союзникові, значну частину колючого дроту. Ну, це позитивний якби крок. Але чи достатньо є колючого дроту для української сторони, щоб ми укріпили україно-білоруський зараз кордон? Я нагадаю, бачать ці кордони на своїх екранах. Так, я нагадаю, як на початку пандемії, замість того, щоб акумулювати ресурси захисту, ми продавали, Україна продавала маски і інші засоби захисту в Європу, зокрема в Іспанію. А потім в нас був створений величезний дефіцит. Тобто роздавати направо-наліво ми все можемо, але чи ми маємо можливості самі себе захистити і укріпити? Наступне. Чому немає відповідних вказівок, відповідних директив щодо посилення діяльності територіальної оборони?
Йдеться про і законопроекти, відповідно, які лежать і не ухвалені в парламенті. Йдеться про те, що прикордонні області обов'язково мали би активізувати власне роботу щодо територіальної оборони. І окрім українського війська, окрім правоохоронних органів, потрібно також готувати українське населення. Якщо буде зреалізований отой так званий ліберальний німецький план щодо запуску мігрантів на Україну. Тим більше, що цілком може бути, що це так само був таким великосяжним стратегічним планом Московії. Ми повинні бути готовими, так само, як це зробила Польща, і так само, як це зробила Литва, вводити надзвичайний стан, особливо в прикордонних територіях і прикордонних районах. Але я не бачу навіть жодного натяку зі сторони української влади, що вони це взагалі навіть планували. Ну і нарешті, наші аналітики Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже підготували відповідний проект закону. І наш народний депутат від «Свободи» Оксана Савчук найближчими днями його буде реєструвати в парламенті, який стосуватиметься мораторію на розміщення нелегальних мігрантів на території України до моменту завершення війни. Тобто поки йде війна, ніяких нелегальних чи легальних мігрантів ми не повинні приймати. Це дуже важливий момент. До речі, ми різко засуджуємо позицію Зеленського, який після зустрічі з Байденом, очевидно, на прохання американців дав добро на допуск в Україну 5 тисяч афганських біженців та ще й серйозне фінансування з бюджету передбачається з цього приводу. Йдеться про 500 000 фактично гривень, тобто фактично по 100 тисяч гривень на кожного афганського біженця, які мали би забезпечуватися, при тому, що у нас в Україні є більше мільйона, майже до 2 мільйонів доходить цифра, за різними даними, наших внутрішньо переміщених осіб. Тобто тих людей, які залишили свої домівки і в Криму, і на території окупованого Донбасу, і зараз вони знаходяться в Україні, контрольованій частині української території. Тобто до цього часу, поки ми не вирішили проблеми з нашими внутрішньо переміщеними особами, до цього часу, поки ми маємо окуповані території, до цього часу, поки в нас війна з Московією, ніяких біженців, ніяких нелегальних мігрантів. Ми не повинні підтримувати оті ліберальні, скажімо так, угоди чи позиції, які сьогодні ми чуємо від Європи щодо міграційної політики. До речі, країни Східної Європи, та сама Угорщина, чи Польща, чи країни Балтії, вони не дуже поспішали виконувати оті вказівки європейських структур щодо розміщення в себе нелегальних мігрантів. Пане Олеже, ми почули, от це позиція націоналістів щодо мігрантів. Поки немає жодного мораторію, не проголосували ще в парламенті, ми запитали наших глядачів, що вони про це думають, чи має Україна прийняти мігрантів. І вже бачимо от результати, які є у нас на екранах. 76% тих, хто до нас зателефонували, кажуть, що ні. Ну, 24% українців кажуть, що так, ми маємо мігрантів прийняти. Я вам хочу сказати, що зараз «Свобода» ініціює в різних радах місцевих. В першу чергу це йдеться про Київську область, де планують формувати табори біженців. Рішення сесій, і вже декілька таких сесій ухвалили подібні рішення про недопущення будівництва або облаштування подібних таборів для мігрантів. Чи то легальних мігрантів, як вони хочуть запустити сюди тих, які не захищають свою зараз державу в Афганістані, а фактично вирішили прихиститися тут, зокрема в Україні, чи, очевидно, нелегальних мігрантів, які ми можемо отримати або через білоруський кордон, або іншими способами. І хочу говорити про це, і хочу наголосити на тому, що питання нелегальної міграції – це в майбутньому дуже серйозна проблема, з якою зіткнеться Україна. Тому що значна частина українців виїжджає на заробітки і в Європу, і в Сполучені Штати Америки, Канаду, за океан. Звісно, що є, на жаль, в нас такі українці, які також за довгим рублем їдуть заробляти до Московії, до окупанта, до агресора. Але то є окрема тема для розмови. Я лише хочу наголосити, що святе місце пустим не буває. Тобто, якщо одні від'їжджають, на їхнє місце будуть фактично прибувати нелегальні мігранти, які будуть облаштовуватися, притягувати сюди свої сім'ї, зросте кримінальна етнічна злочинність, вони будуть забирати робочі місця в українців. І це все на тому тлі, що в нас є величезна економічна криза, що в нас є війна,
тому цього допустити не можна. Також в цьому законопроекті, про який я наголошував, йдеться про заборону для усіх чиновників, які мають на це відповідні повноваження, укладати будь-які угоди з міжнародними партнерами щодо розміщення мігрантів на території України і облаштування відповідних таборів. Тобто нам треба заборонити на законодавчому рівні дозвіл для представників влади взагалі навіть не те, що ухвалювати відповідні рішення, але й вести перемовини з будь-ким про розміщення нелегальних мігрантів. Ми Дякую. Повинні вирішити першочергово наші внутрішньоукраїнські проблеми. Я вже казав, питання з внутрішніми переміщеними особами, питання з нашими заробітчанами і створення відповідних умов для повернення їх сюди в Україну, підняття української економіки, наведення ладу тут всередині держави, а не, скажімо, робити якісь такі дуже сумнівні кроки допомоги усім навколо. Давайте ми допоможемо першочергово самі собі.